Завершують перший етап розпочатого у травні сезону археологічних розкопок під північним 14-метровим муром Меджибіської фортеці, розповідає завідувач сектора археології історико-культурного заповідника Меджибіж Віктор Вєтров. Дослідження північного муру Меджибіської фортеці відбувається вперше за всі 50 років археологічних досліджень в фортеці. І цікаво те, що перший же шурф дав нам просто унікальні дані про специфіку будівництва саме от цього міцного північного муру. За словами археолога, фундамент північного муру складається з двох частин. Відзначає, недобросовісні будівельники були і в часи середньовіччя. Нижня зроблена дуже якісно і ретельно, і верхня частина вже фундаменту зроблена трохи з технологічним браком. Це свідчить про те, що в один період будівництва тут працювали як мінімум дві бригади. Верхня частина – це бутова кладка, просто наброс каміння, залитий не дуже якісним розтвором. До будівельної траншеї, з якої почали зводити північний мур фортеці, кидали залишки кераміки, за допомогою якої і вдалося встановити початок будівництва цієї стіни, говорить Віктор Вєтров. І кераміка нам абсолютно 100% датувала час цього будівництва. Це друга половина 16-го сторіччя. Під північною стіною фортеці на глибині 1 метр був знайдений артефакт залізний, циліндричний. За попередніми даними, це міг бути ствол вогнепальної зброї, який фактично заклинений між каміннями. За розміром дуже можливо, що це уламок ствола вогнепальної зброї, наприклад, гаківниці. Другий шурф під північним муром фортеці, каже археолог Артем Гайдюк, також багатий на археологічні знахідки. Із цікавого пляшечку невелику від парфюму, потім кераміку, кості, ось і якесь таке залізне кріплення. Парфюмерна скляночка, да, вочевидь, має місцевого походження, так, от, і прикрашена таким рослинним орнаментом. Це третій археологічний сезон студентів їхнього вишу у Меджибожі, каже професор Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля Юрій Бровендер. Сама знахідка в шурфі, да, оцієї цілої, не розбитої, не розламаної от, речі, свідчить про те, що наші здобувачі, от, студенти, вони розуміють відповідальність от, самих робіт. Середина 19 століття, я думаю, що воно знайде достойне місце в експозиції музею. За словами Віктора Вєтрова, під час розкопок також з'ясували, що рівень сучасного ґрунту на півметра вищий за той, який був на момент будівництва північного муру фортеці. Перепад рівня ґрунту між основою стіни і подвір'ям фортеці складає 9 метрів. Земля у самій фортеці є насипною, робить висновок археолог і додає, наступний етап розпочнуть дня. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.